Турецьк. Місцеві жителі прибирають наслідки чергового ворожого обстрілу. Напередодні рашисти накрили артилерію тутешній ринок. Троє людей загинули, п'ятеро отримали важкі поранення. Мужчина от на велосипеді, він там так і залишився. Жінка торгувала, там і лежала. А це проходила жінка, її вбила. Це ж не одне місце, де це відбулося вчора іменно. Вчора весь район наш, від початку дамби і от туди до кінця, він весь під обстрілом був. Росіяни систематично б'ють по місту з окупованої Горлівки. Утім, летять по Турецьку не тільки снаряди. Пані Ніна зранку із жахом роздивляється наслідки нічного прильоту російської ракети. Вона повністю знесла два верхні поверхи дев'ятиповерхівки, в якій жінка мешкає. Лише дивом, ні вона, ні її сусіди серйозно не постраждали. Були люди, але всіх спасли, всі одного відправили, раненого в цей Краматорськ. А це вже Донецький напрям, траса з Пісків на Покровськ. Вже понад 3 місяці московити намагаються безуспішно заволодіти нею. Кожного дня лобові атаки тут змінюються артилерійськими та авіаударами. Рашисти вже давно перетворили навколишні села на суцільну руїну. Цивільного населення тут майже не лишилось. Люди просто не витримують такого шквалу вогню. Ось теж голуби. Жертви цієї війни, тому що власники голуб'ятні поїхали, а пташок позалишали, і ось вони не хочуть покидати свій дім. Попри нищівний вогонь, українські вояки продовжують тримати оборону. У підвалі військових медиків поряд із ящиками з медикаментами, амуніція та зброя поранених та загиблих хлопців. Основні втрати на передовій завдає саме артилерія. Від неї не сховатись, каже Олександр. Медик показує, що осколки зробили з його евакуаційною машиною. Те, що ви бачите, це виход. Бо війшло сюди з тої сторони. Звідти відійшло, звісно, осколок вийшов. Тут періодично буває годину-дві. І з самого ранку, тільки як то кажуть, світає, зразу ж починають. Та у відкритому бою росіяни не найкращі воїни. Це відео чергової атаки московитів на наші позиції. Вони вирішили в лоб прорвати українську оборону. Саня, побачив з моїх позицій, блять. Наша арта, давайте, пресуйте. За Вінницю і двор. Постріл. Підбита бойова машина піхоти. Один. Відео доказательство того, що 115 МБР знищує своїх противників. Результат бою: 5 знищених ворожих БМП, 1 танк, 7 вбитих десантників і полонений. Максим каже, атакуючий підрозділ сюди перекинули з Харківщини і одразу відправили на штурм його позицій. Ну, ось це було зроблено тільки за один день. Вони сподівались, не знаю, можливо, наскоком, можливо, раптовістю, те, що наша артилерія буде працювати на інших напрямках, а ми будемо якось в стороні. Ну, виявилось так, що ми були до цього готові. Максим впевнений, що атаки росіян будуть ще лютішими, а іноді і безглуздішими. Адже, на відміну від українців, вони із втратами не рахуються. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.